Миколаївські рятувальники отримали анонімне повідомлення про мінування дитсадків. Про посилення заходів безпеки в місті говорили під час засідання у міськраді. Доброго ранку, в ефірі новини «ЮА Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Дев'ятнадцятого червня на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення. В Миколаєві заміновано всі дитячі садочки. В місті Миколаєві 84 дитячих садочка. З дошкільного навчального закладу номер 20, що на вулиці Корабелів. 69 дітей евакуювали до Миколаївської загальноосвітньої школи номер 34. Станом на 13.15 в школі знаходилося 32 дитини. Інших дітей забрали батьки, говорить Зоя Тіщенко, медична сестра садочка. Тільки взяли тривожні сумки, аптечки, воду, стаканчики і все необхідне. Всіх сповістили, батьки сюди приходять. Юрій Юрков прийшов забирати сина. Чоловік не стримує сліз, хвилюється. Ну що, бандюки, їх усіх треба карати, ловити, знищувати. Позвонили, щоб забрати дітей. Вікторія Сухіна працює у лікарні медсестрою. Дізналась, що треба забирати дитину з садочка під час операції. Телефон розривався. Тут прийшла наша старша сестра, говорить, що Віка, садочок замінірований, біжи, треба. Отак я зірвалася і прибігла, зараз біжу на роботу знову. Психічно неуроважена людина, яким цим всім займається, тобто зриває людей з роботи і так само і діток. Наталія Кравченко – завідувачка господарством у дошкільному навчальному закладі номер 128. Сьогодні заміщає завідуючу дитячого садочку. Говорить, 89 дітей та 17 працівників дошкільного навчального закладу евакуювали о 12.30 до загальноосвітньої школи номер 13. Батьки заберуть зі школи їх, а я жду кінологів. Ольга Ярмолаєва дізналась про замінування дитячих садочків від чоловіка. Говорить, ніхто не телефонував з попередженням, що треба забирати дитину. Просто подзвонив чоловік, каже, що поступила така інформація, що начебто всі садочки міста Миколаївна заміновано. Тобто швиденько зібралася, побігла, прибігла в садочок, діток вже не було, їх вже евакуювали. Як з'ясувалося, евакуювали сюди, в 13-ту школу. Ну, ніхто мені не подзвонив, ніхто мене не повідомляв про це. Тобто він подзвонив, каже, піди і дізнайся, правда це чи неправда. Шестирічна донька Ольги Софія розповідає, як їх виводили із дитячого садочка. Ми тільки лягли, а нам вже сказали одягатися, тому що ми йдемо в школу. Ми сюди зайшли і нам включили екран. О 14.00 у дитячому садочку номер 38 тривала перевірка. За словами методистки-виховательки Катерини Кабанової, про замінування повідомлення надійшло о 12.04. Тоді і почали евакуацію. Із садочка евакуювали 120 дітей та 17 дорослих до загальноосвітньої школи номер 15. О 14.05 вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група закінчили перевірку у садочку номер 22. Вибухівки не знайдено. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 15.25 слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи перевірили 10 дошкільних навчальних закладів міста Миколаєва. Вікторія Андрушків, Сергій Короп'ятник, новини ЮА Миколаїв. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександра Герасімені, правоохоронці перевіряли повідомлення про замінування протягом усієї ночі. Перевірки мають продовжити сьогодні. Через це в деяких дитсадках можуть тимчасово відмінити заняття. Про це додатково батьків повідомить адміністрація. Миколаївській міській раді відбулося засідання стосовно повідомлень про замінування на території міста. Участь взяли представники поліції, кіберполіції, Служби безпеки України та місцевої влади. Під час засідання говорили про посилення заходів безпеки в навчальних та закладах охорони здоров'я. У Національної поліції створено робочу групу, в яку входять співробітники департаменту кіберполіції, слідчого управління, які займаються цією справою. Стосовно свідчених дій і оперативної роботи дуже багато не скажемо. Також плідно співпрацюють з нашими колегами Служби безпеки України. Як ми тут в області співпрацюємо, також і в Києві, в
вище керівництво також працює над цим питанням. Ми повинні, розуміючи, що це може відбутися, наші заходи, додаткові заходи безпеки для наших людей забезпечити. Це мається на увазі і закупівля питної води, яка потрібна людям, які знаходяться за цей весь час на вулиці, і додаткових засобів укриття від сонячного проміння. Складність виявлення кіберзлочинців полягає в тому, що повідомлення про замінування надходять за кордонних IP-адрес. У Миколаєві те, що у нас є, інформація була отримана за листами, відправленими на пошту. Діючі IP-адреси – це Індія і Німеччина. Це все VPN, це все приховані IP-адреси, на які через Tor заходять і відправляють. Людина заходить, зареєструвалася на цих ресурсах поштових, там 6 хвилин вона побула, розіслала повідомлення і більше туди не заходить. Ідентифікувати людину, яка заходить за IP-адресою, неможливо поки що. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини «Я Миколаїв». Всі заходи робимо. Нагадаємо, фіктивні повідомлення про мінування у Миколаєві та області розпочались 27 травня. Жодне з повідомлень не знайшло свого підтвердження. Заступник начальника управління Нацполіції Максим Ахрамієв говорить, відпрацьовуватимуть усі виклики. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».